Привіт, шановні покупці. Хочу вам представити новий товар в нашому інтернет-магазинчику, якщо можна так сказати. Це футбольний м'яч української футбольної ліги. Даний м'ячик є 5-го розміру. Він важить в накачаному вигляді 300-330 грам, на накачаному 250 грам. Матеріал м'ячика зверху ПВХ, всередині камера, ніпель. Давайте за допомогою насосу і голочки. Це для дівчат. Що ще можу сказати? На м'ячику є емблеми українських клубів: Шахтар, Металіст, Дніпро, Динамо, Карпати, Таврія і Шахтар. Що ще можу сказати? Це м'ячик буває. Це з чорним обідком, є ще помаранчевий і синій, це такий обідок. У нас є, не є в наявності, можете замовляти. От ще з Чорноморець і Динамо, якщо здається, що я пропустив. Дуже оригінальний м'ячик з українськими нашими клубами. Ціна м'ячика 135 гривень. Це вже входить в вартість, безплатна доставка Укрпоштою по всій Україні. Оплата при отриманні наложкою Укрпоштою або частково повністю на картку Приватбанку. Відправляємо також новою поштою, але з частковою повною передоплатою на картку Приватбанку. М'ячик такий оригінальний для подарку. Шикарний для хлопчика. Він отримує, ну, він з ПВХ, тобто не набирає ваги в дощову погоду. Не можна грати як на асфальті, так і на траві. М'ячик не стирається. Чорноморець. Мабуть, 32 панелі м'ячику. Мабуть, все тоді.